Найстаршій дочці багатодітного військового Олександра 14 років, наймолодшій дитині рік і 3 місяці. Чоловік говорить, служити пішов, аби окупанти не прийшли до його родини. Дітям сказали, що поїхав на роботу на довгий час, а дружина нормально восприйняла, підтримала. Чоловік працював у поліції. Після виходу на пенсію хотів підписати контракт, але не встиг, бо почалась війна. З дітьми, каже, намагається зв'язуватись, як тільки з'являється вільна хвилина. 8 березня було в мене старшому, не старший він, виходить, якщо було 11 років хлопчиків, його теж Саша звати, то він сказав, мені подарків не треба, мені треба, щоб кончилась війна, і тато прийшов додому. Зараз, розповів військовий, його старша дочка теж мріє стати військовою. Його побратим Ігор – приватний підприємець. Виховував з дружиною сина, якому 2 дні тому виповнилось 7 років. Планували поповнення в родині. На початку війни родину вивіз за кордон. Зараз спілкуються в мережі. Дитина, звичайно, розуміє, що це таке. Якби для нього десь це, скажімо так, в таких тонах більш грайливих. До того часу, поки не включає там телевізор і не бачить, наприклад, ці страхіття, жахи, які наразі відбувається в нашій країні. В принципі, пояснюєш хлопчику, що все буде добре. Зараз такий важкий час, треба бути, скажімо так, позитивно налаштованим. Сину, каже Ігор, пояснює, що він зараз має бути для мами захисником. Щоб він був крепким, сильним, слухняним хлопчиком, на нього вся надія зараз і опора. Згадує, як син проводжав його на мобілізацію. Довге прощання – це лишні зайві сльози. То у нас якось це швидко відбулося, потиснули одне одному по чоловічому руку, обнялись, і побажали успіху, удачі. Військовий говорить, в кожній телефонній розмові запевняє свого сина, що здобуде для нього перемогу. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.